Березнівщини, хутори неподалік села Городище. Потерпілі пенсіонерці, 81 рік, проживає в будинку одна. Доглядають родичі, що мешкають неподалік. Коли пізно ввечері постукав хтось у вікно, жінка не здивувалася, адже чекала рідню. Включила телевізора, де собі лежу, стукає. Я думала, що це моя братиха. Але за вікном стояв незнайомець. Чоловік ховав обличчя за комірцем, у пенсіонерки відразу вимагав грошей. А оце так, як трохи. Не хотів, щоб я бачила. Жінка пригрозила викликати міліцію, втім це розбійника не налякало. Він знайшов жердину та вибив скло. Мене кулаком як дав чудово. А я кричу, о, за що ж ти мене б'єш? Що я тобі зробила? То він другий раз. А він як влазив в хату, то мене на окні нож отакий лежав. І він як вхотився до того і нож у руках. І я так впала на ложку. Як я впала на ложку, то цим ножом він сказав, я тебе зараз заріжу. Потім пригрозив спалити жінку разом із будинком. Та коли помітив, гаманець схопив гроші, буханку хліба, що лежала на столі, та настоянку, і вибіг з хати. Бабця до ранку не зімкнула очей. Переляканою її побачили вранці онука, яка прийшла провідати пенсіонерку. Вона ходить туди кожен день. Кожен день до неї. Приносить там хліб, там що там баба їй каже купити. І вона зранку пішла до неї. Застала так бабу. Жінка викликала правоохоронців. Міліціонери розшукали розбійника за кілька годин у сусідньому селі. Даний громадянин перебував в стані алкогольного сп'яніння, і, як він стверджує, це було однією з причин того, що його наштовхнуло на вчинення даного злочину. Вказану бабусю він помітив ще напередодні. Затриманий 45-річний Михайло у скоєному розкаявся. На слідчому експерименті показав, як усе відбувалося. Про причетність саме цього чоловіка до злочину свідчать і відбитки пальців, які він залишив на віконній рамі. Чоловік раніше вже був судимий за вчинення майнових злочинів, тож тепер, найвірогідніше, суд призначить йому найсуворіше покарання за розбій, а це 12 років колонії.